Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом бисквіту, який, на мою думку, є найбільш вдалим, тому що він, не сумнівайтесь, у вас вийде з першого разу. І на смак ще смачнішого бисквіту я не куштувала. Можливо, багатьом з вас уже відомий цей рецепт. Я ж вирішила присвятити цьому бисквіту ціле відео і розповісти про всі нюанси його приготування, які знаю. З ним я готую більшість своїх начинок для тортика. І в подальшому в наступних відео буду посилатись на це відео. Отже, приступимо до приготування. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що я зазвичай роблю, це вмикаю духовку на 165 градусів, аби за той час, поки я буду готувати тісто, вона добре розігрілася. Наступний мій крок – це просію борошно, аби збагатити його повітрям. Від цього наш бисквіт буде ще більш повітряним. До просіяного борошна додаю розпушувач. Як приготувати розпушувач в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком. Далі розбиваю яйця в діжу міксера. Вони в мене, до речі, кімнатної температури. Я їх дістала з холодильника за годину до приготування. Це робиться для того, аби цукор в яйцях при збиванні повністю розчинився, що в подальшому також вплине на пишність та висоту вашого бисквіта. До яєць додаю дрібку солі, цукор та екстракт ванілі. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйця з цукром 7 хвилин. Цукор, до речі, краще всього брати білий, дрібно-кристалічний, щоб знову ж таки він добре розчинився у яйцях при збиванні. Поки збиваються яйця, ковшик з товстим дном, налила молоко та відважила масло. Масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. Ставлю ковшик на маленький вогонь. І поки збиваються яйця, молоко з маслом якраз закипить. Пройшло 7 хвилин і подивіться, як гарно збились яйця з цукром. Маса білосніжна і візерунок від сівочки довго не розходиться. Це один з найважливіших моментів приготування бисквіта. Чим краще зб'ються яйця з цукром, тим вищий та пишніший буде ваш бисквіт. Тому не пошкодуйте на це часу та терпіння. Міняю свою насадку вінчик на лопатку. Додаю до збитої маси третю частину сухих інгредієнтів і вмикаю міксер на мінімальну швидкість. Трішки перемішалось і, не вимикаючи міксер, вливаю третю частину гарячого молока з маслом. Трішки перемішалось, вимикаю міксер, всипаю до маси другу третину сухих інгредієнтів. Трішки підніму масу з дна діжи лопаткою, бо лопатка міксера до дна діжи не дістає. Знову перемішую на мінімальній швидкості. Трішки перемішала і, не вимикаючи міксер, доливаю другу третину гарячого молока. Трішки перемішалось. Всипаю борошно, що залишилось. Допомагаю міксеру лопаткою. Вмикаю міксер на мінімум. Вливаю третю частину рідких інгредієнтів, що залишилось. Перемішую зовсім трішки. І ось наше тісто для бисквіту готово. В збиті яйця вмішати сухі та рідкі інгредієнти можна, звичайно, і вручну за допомогою лопатки. Подивіться, яке воно вийшло фантастичне, ніжне, повітряне. До речі, вже дуже класно пахне. Неперервною стрічкою стікає з лопатки. Просто супер! Випікати я свій бисквіт буду у формі діаметром 18 см, висота форми 10 см. Користуюсь саме такою, бо бисквіт виходить високий. Звичайно, якщо взяти форму діаметром 20 см, бисквіт буде нижчий. Своє кільце з однієї сторони я обгорнула фольгою. Ось так пальцями стараюсь плотно прикріпити фольгу до форми. Переношу своє бисквітне тісто у форми і ставлю його випікатися у духовку, розігріту заздалегідь до 165 градусів. Випікаю у своїй духовці 40 хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки. Перші 20 хвилин відкривати духовку зовсім не можна, бо бисквіт ваш осяде.
На готовність починайте перевіряти вже на 30-й хвилині випікання. В будь-якому випадку мінімальний час випікання 35 хвилин. Далі зменшую температуру до 150 градусів і випікаю ще 10 хвилин. Далі вимикаю духовку, трішки відкриваю дверцята і мій бисквіт знаходиться у духовці ще 10 хвилин. Коли виймаю бисквіт з духовки, на готовність перевіряю шпажкою, вона має бути суха при вийманні. Коли трішки форма остила, так щоб її можна було взяти в руки, знімаю фольгу. Беру тоненький ножик і обережно вирізаю бисквіт з форми. Залишаю свій бисквіт остивати до кімнатної температури. Ось подивіться, який він вийшов високий та рівний зі всіх сторін. І пружинить при легкому натисканні пальцем. Коли бисквіт остиває, я його обгортаю харчовою плівкою і ховаю в холодильник на ніч. Тоді він краще розрізається на коржі, стає менш крихким. Тобто я його випікаю в один день, а розрізаю і збираю в тортик уже на наступний день. Це як мінімум. Його можна спекти взагалі за тиждень до того дня, коли ви плануєте збирати тортик. В холодильнику він буде прекрасно себе почувати і буде ставати ще більш смачнішим. Висота бисквіту 6 см і його можна спокійно розрізати на 3 коржі. Використовую кришечку висотою 2 см і гострий ніж. Спираючись ножем на кришечку, надрізаю бисквіт спочатку по колу, а тоді посередині. Від того, що бисквіт побув у холодильнику, він дуже легко розрізається, як по маслу. У розрізі бисквіт теж прекрасний, пористий та запашний. Вийшло 3 рівненьких бездоганних коржа. До цього бисквіту підійде будь-який крем, і пломбір, і крем-чіз. І ваш тортик буде дуже смачний. Приготуйте самі і переконайтесь в цьому. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Бажаю успіхів в приготуванні. Не бійтесь експериментувати. Головне – бажання.